Братішки, всім доброго ранку. Сьогодні починається новий влог. Це слово «новий влог» звучить так, ніби, я не знаю, я не появлявся в Ютубі десь рік. Це просто капець, тому що в натурі пройшло стільки часу, я нічого не знімав. Бляха-муха. Взагалі капець. Зараз я собі роблю сніданок на годиннику 7:40. Похаваю, і ми з вами їдемо на роботу. Я вам покажу, як я проводжу свій день. Не знімаю, тому що нема нормальних ідей, а своє життя, як завжди, хуйню якусь таку знімати я не хочу. Так що ви дивіться, зразу ставте лайки, пишіть свої коменти. А в мене жариться яїчка, і все буде чітко. Покажу вам зараз ще погоду, яка є у Львові. Дивіться, туман, дощ, а я петляю на роботу. Я все знімаю сьогодні на телефон, тому що в мене камера сіла. І буду йти з телефоном як валет. Ну і нічого. Згадаємо минуле, як я ходив з телефоном. Пам'ятаю, на iPhone 5S ще знімав. Це було тоді капець. Так, ми виключаємо. І все, зараз ще треба йти швидко застелити ліжечко, і все чітко. І будемо їсти, і виходити. Ліжко застелив, треба качати прес, віджиматися, і йти хавати, і виходити з дому. Полетіли. Як бачите, з самого ранку мінімально покачався. Зараз йду з вами хавати. Бляха, так замахався, що це капець. Ще треба почистити зуби. Покачався, похаваємо. І вилітаємо, як має бути, бо мені треба бути на 9. Я вам зараз покажу, що я буду робити, як я працюю. Так далі. Йдемо хавати. Я знімаю зараз на айфончик. Але чітко. Так. Дивіться, яка канапочка. Яйце, сир і хліб. Всім похаваємо. Смачно. Ключ за, коли буде виходити. Зараз поїм, іду вдягатись і виходимо. Помились, покачались, поїли і виходимо. Закриваємо двері. Одні, другі. Качаємо на маршрутку. Сьогодні ми будемо їхати на маршрутці 21-й. Тому що воно їде майже до того самого місця призначення, де мені потрібно. Бачите, ще на дворі так трошечки темно. Тому що, бляха, на годиннику тільки 8 година ранку. Я проснувся в половині 8, а мені треба бути на роботі в 9 годині, прикиньте. Це капець, замовили ліфт. І зараз будемо вилітати. Давай, дядько, їдь скоро. Це трендець, що з тим ліфтом буде. Так,
далі. Дивіться, який ліфт. Дядько Пашка на телефон, поняли, знімає, дивіться. По вихідне. Камеру, бляха, не зарядив вчора, не знаю, що я такий валет. Ну, але що зробимо? Виходимо якось з ситуації, правильно? І вилітаємо з вами на роботьонку. Так. Добре, що хоч дощ не падає. Доброго ранку. Фу, дивіться, який туман ззаді мене. Конкретно. Коротше, я біжу швиденько на маршруточку. Якраз під'їхала 21 маршрутка, ми сідаємо і зразу з вами виїжджаємо. Все, побачимося тоді, коли будемо йти на роботу. Дядя Паша вийшов з маршрутки і направляюся я на вулицю Авіаційна 5. Це, коротше, біля Львівського аеропорту. Зараз ви нічого не бачите, але через метрів 500 я вам покажу літаки. Хто ще не знає, футбольний сезон закінчився, треба підпрацьовувати. Так що я рубаю мінімально кеш, дядьки, та це ж піздець. Це просто пуля. Дядя Паша з такими темпами скоро стане мільйонером. То вихідне в натурі. Ще й на дворі така хуйова погода, що то, блядь, просто можна йобнутися головою об стол. Правильно? То капець. Так що, футболи закінчилися. Скоро почнеться мінька. За кордон на роботу нікуди не їду. Наразі, на даний момент, ні. Буду шукати якусь кращу ще роботу за цю у Львові. І будемо працювати, заробляти кеш, знімати для вас контент, і все буде чітко. Аеропорт там прямо, але як ви бачите, сюди туман і нічого не видно. А я з вами направляюся на Авіаційну 5. Побачимося вже на роботі. Така от робота. Я думав, так його поставили. Поїхали. Всім дякую за те, що додивилися цей влог до кінця. Хто не підписаний, підписується. Чекайте нові відоси. З вами був я, Паша Красний. До нових зустріч!